Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус та інші з ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх: «Про що сперечаєтеся з ними?» І відповів йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли». А він у відповідь каже їм: «Ороде безвірний, доки я буду між вами? Доки я буду терпіти вас? Приведіть його до мене». І його привели до нього. Побачивши Ісуса, дух відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: «Скільки часу, як це сталося з ним?» Той відповів: «З дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердся над нами». А Ісус сказав йому: «Якщо можеш, все можливе віруючому». Тут же батько дитини, скрикнувши, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, Ісус погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець стався наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер, а Ісус взяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов в дім, учні наодинці стали запитувати його: «Чому ми не змогли його вигнати?» А він сказав їм: «Це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Вітаємо всіх, кого зібрав Господь зараз в цю хвилину на Євхаристії, особливо через трансляцію в ОТН. Справу екзорцизму, який відбувся сьогодні в Євангелії, ми, мабуть, залишимо, але радше хотів би декілька слів вам сказати на тему глухоти і німоти. Да, в цьому випадку ми зустрілися з таким дивом, що є різновид духів, які Ісус назвав німі і глухі. Причому ми пам'ятаємо, що Бог всіх ангелів сотворив добрими ангелами. Вони всі були на початку на услугах Божих, потім після ангельського бунту вони якось так спротивились. Тепер їх називають демони або духи нечисті. І цікаво, ким мав бути цей дух глухий і німий до того, як він збунтувався проти Божого творіння, тобто був нормальним ангелом за Божим задумом. От. Це питання залишимо без відповіді, тому що це так радше для якоїсь фантазії чи припущень собі якихось про цей ангельський світ. Натомість явище глухоти і німоти, воно зустрічається в Євангелії достатньо нерідко. Причому Ісус досить часто, коли повчав, тоді людей і зараз говорить: хто має вуха чути, нехай слухає. Тобто орган слухання, як ви бачите, я маю один і другий. Але хочу вам перед вами покаяти, що не завжди чую, що мені говорять. Причому причина цього неслухання, то, що я не чую, є дуже різна, така різна природа цієї глухоти. Деколи, звісно, не хочеться слухати, тому що щось подібне. А хто ти такий, що будеш мене навчати? Якщо я і так самі з ушами, чи з усами, з чим-то там і... Типу, я от і так все розумію, що ви мені тут не повчаєте мене. Це одна причина небажання слухати, тобто того, що я не чую.
Декотрі люди, до речі, знаєте, як він говорить, чуєш мене на півслова, чує, або там чоловік з жінкою, чи там діти з батьками, чи ще якось там інакше. О, там хлопчик чи дівчинка слухає з півслова. Або навіть без слів розуміє, навіть і так говорить. От, що я ще рота не відкрив, а вже все зрозуміли. А є такі, що тобі треба, що тобі двічі треба повторювати? Ага, значить, за першим разом що-то не доходить. Двічі повторив, не доходить. А я двічі не повторюю. Чуєш, що я двічі не повторюю? І в кінці кінців, значить, приходиться ще три рази сказати, 4-5, потім приходиться брати різочку. От. І бідна та задниця, по якій ходить постійно, от це, от, як у нас в селі називають, різочку Духом Святим, Дух Швєнтий, що, як говориться, як не доходить нормальною мовою, приходиться якось старатися докричатися. І от оце явище, що не можна до католика докричатися, воно таке досить розповсюджене. І зараз думайте про себе, яка буває причина цього неслухання. От небажання слухати, а як немає слухання, то немає послуху, звісно. Якщо немає послуху, то нема що говорити взагалі про який-небудь, про яке-небудь християнство. Тому що біси теж вірують, як ви знаєте, і бояться, і трепещуть. Але послуха Богові в них немає. Вони вносять в суспільство деструкцію, тобто хаос і розброд і шатання. Так ось, від коли, наприклад, стадо свиней було під опікою там пастушка, скажімо, і ангелів, які забезпечували цьому стадові якийсь, ну, порядок, воно собі пасеться, хрюкає, знаєте, там в пилюці вичухується. Ну, тобто веде своє Богом сотворене поросяче життя. От, натомість, коли беруться за поросят демони, як ми знаємо, от теж в випадку іншої одержимості, то це свинське стадо починає вести себе якось нелогічно. Тобто воно кидається в прірву, падає в море, і причому, як свинки дуже гарно плавають, всі топляться. От. І, тобто демони внесли в їхнє середовище якийсь хаос. От. І Божих розпоряджень вони вже не чують. Деколи причиною такого неслухання є різного роду, ну от, як сказати, наушники, там оці всі речі, що людина закриває свої вуха. У випадку цієї одержимості сьогоднішньої, демон глухий і німий просто якби закрив вуха і уста цьому от, нещасному. Ну, і Ісус мусив забрати ці демонічні якісь такі щупальця від цієї людини, щоб він, ця людина почала чути. Натомість, от такими заглушуючими якимись речами є деколи шуми цього світу. Не дарма кажуть, що сама найкраща, сама звучаща і сама промовиста мова – це от тиша. От коли є тиша, тоді все чути. І тоді треба сказати, не треба мені нічого говорити, я все чую і так, без ваших слів. Тобто не дурний. Не треба мені порушувати тишу, бо поки є тиша, я все чую. Як ви тільки починаєте балакати, я відразу перестаю чути, тому що постійно заглушаєте ефір всяким непотребом. Або ви хочете чути Бога, і водночас сидите всі в якихось фейк-новинах. От, в інтернетах, що-то там тицяте в ці різні прилади, там, не знаю, чим ви займаєтесь, але при такому балагані інформаційному, як ви хочете Бога почути? Ясно, що виходить, що навколо людей чортів, як блох в собаці. От, що цих голосів багато, і потім вже ви губитесь, не знаєте, де правда. А правда дуже проста во Христі. Знаєш Христа, знаєш правду. Хочеш знати Христа, він доступний, будь ласка, є слово, є тиша. Будь в тиші, слухай слово, все ясно. От. Тому оця справа слухання відкритого вуха, вона надзвичайно важлива. От що відбувається з моїм слухом? От, або Ісус сказав, зважайте, як слухаєте. От теж постійно в нього цей акцент, слухайте, слухай, або там слухай, Ізраїль, я Господь Бог твій. От постійно Бог якби нагадує, що ти прилад маєш, це, вибачте, як імпотенція. Тобто всі прилади для подружнього життя люди мають, але чому-то не користуються. Або що-то поламалось. І в результаті люди говорять, ой, проблема, комплексують і так далі. А якщо вухо не працює, тоді що робити? Не комплексуєш?
из-за вот этого поломанного. Вот не то, что там ниже пояса, а то, что вот здесь, вот, на голове. Вот. Якщо тут что-то не работает, тебя это не колыхает. А якщо там что-то не работает, ты переживаешь. Знайдіть мені якийсь там стимулятор, щоб я міг нормально собі там щось жити. Так от, чому це занедбане? Хіба цей орган менш важливий для здорового глузду людини? Подивіться, наскільки це от важливе, що навіть окремий різновид демонів є для того, щоб не чути і не говорити. Колись Ісус оповідав притчу про пир, ну, про останній суд, що там були запрошені гості, зібрали з перехрест, калік там і так далі. І там прийшов один дядько, який був, може жінка, не знаю, ну якийсь там, який був в ненарядній одежі, і коли його спитали, чоловіче, як ти сюди потрапив, він мовчав. А щоб пояснити цей текст, нагадаю вам ще одне. В Новому Завіті є такий текст, що кожен, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. От, особливо в останні часи. Тобто, якоїсь особливої аскези Бог не вимагає, яких постів, якоїсь там... Просто прикликати ім'я Господнє. І здавалося б, приклич ім'я Господнє і спасешся. І чому так одні мусять старатися для спасіння, а другі тільки прикликали ім'я Господнє і спасаються? Це ж так просто. А оказується, що не просто. Якщо все своє життя тобі це ім'я було не цікаво, то в останню хвилину ти його не згадаєш. Просто. Не знайдеш цих слів. Може так запхати, як один чоловік свідчив, який покинув ходити до п'ятидесятників, тому що під час молитви глосолалії, там так говорять таким балкотінням, він хотів помолитися Ісусовою молитвою і сказати: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». І не зміг згадати початок цієї молитви в цьому от всьому, що там відбувалося під час цієї от події різного роду цих звуків. Він з напругою хотів згадати «Господи Ісусе Христе» і не міг згадати слів цієї молитви. Що оказується, що кожен, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Спробуй ще його і прикликати. Коли, як говориться, паніка або щось негайно відбувається, якась аварія або ще щось таке, зазвичай люди в такому випадку зовсім інші слова говорять. Зовсім не «Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного», а зазвичай говорять: «Ну все, хлопці, де і грались». От. І ніхто це ім'я Господнє і не згадує. Чому? Тому що не практиковано от, впродовж життя це слухання Бога з відкритим вухом, не практикована оця любов і прикликання з Господнім іменем, то в останню мить воно просто не виникне, тому що його з порожнього не зачерпнеш. Серафім Саровський це називав накопиченням благодаті Святого Духа. Накопити в цій благодаті, набрався оливи в лампаду, горить, не набрався, пізно бігати по магазинах, коли вже клюнуло. Так ось, в Писанні є дуже цікаві речі на тему слухання. В посланні до євреїв, 10 розділ, вірші з 5 по 7, є згадка 40-го псалма, де написано в посланні до євреїв, 10 розділ з 5 по 7 вірш наступний. «Тому Христос, входячи в мир, каже: жертви і приношення ти не схотів, але тіло приготував мені. Все палення і жертви за гріх не угодні тобі, тому я сказав, ось я йду, як в початку книги написано про мене, виконати волю твою, Боже». Хотів би звернути увагу тут на один текст, що приготував мені тіло. Якщо ми відкриємо зараз Псалом 40, то ми знайдемо 7-8 вірш, цитований автором послання до євреїв. Ось як: «Жертви і приношення ти не схотів, але відкрив мені вухо. Все палені жертви за гріх ти не потребував, тому я сказав, ось я йду. В своїй книгі написано про мене, я бажаю виконати волю твою, мій Божий, закон твій в мене в серці». Так ось, що в посланні до євреїв перекладено «приготував мені тіло», то в самому псалмі написано «відкрив мені вухо». І от ви зараз мене чуєте, але от вам гарантію даю, що не розумієте. Чому? Тому що відкриття вуха, так зване, про яке йдеться в 40-му псалмі, щоб це зрозуміти, нам треба перескочити в книгу Второзаконня, 15 розділ, вірші з 12-го і далі, де описаний закон про звільнення рабів. І в цьому законі, тобто, якщо продасться тобі
брат твій, єврей або євреянка, то 6 років має він бути рабом тобі, а в 7-й рік відпусти його від себе на волю. Коли ж будеш відпускати його від себе на волю, не відпусти його з пустими руками, но дай йому з твого майна, від точила твого, дай йому, щоб благословив тебе Господь Бог твій. Пам'ятай, що і ти був рабом землі єгипетській, і вибавив тебе Господь Бог твій, тому я сьогодні заповідаю це тобі. Якщо ж він скаже, і тепер увага, якщо ж він тобі скаже, не піду я від тебе, бо я люблю тебе і дом твій, і тому, що мені добре в тебе, то візьми шило і приколи його вухо до двері, до дверей, до одвірок, і він буде рабом твоїм навіки, так поступай і з рабою твоєю. Тобто, от в цьому тексті йдеться іменно про це відкриття вуха, проколення вуха, коли раб любить свого господина і служить йому не тому, що він раб, а тому, що він, а Ісус, пам'ятаєте, що і декотрі говорять, що раби Царства Божого не наслідують, тільки раби його і наслідують, до речі. Так ось, коли раб любить свого господина і служить йому з любові, то був такий обряд, що прибивали оцю мочку уха сюди, до, потім ці серги вставляли і таке всяке, що прибивали мочку уха до одвірок, що я буду слухати твого дому і твоїх, якби прибити до одвірок, що я твій з любові. Оце дуже важлива річ, що йдеться, коли Господь входить в цей світ, то він теж як раб, який служить Богу з любові, а раб слухає з відкритим вухом. От як господин говорить, він кожне словечко знімає з його уст, як господин говорить. Тому, бачите, оця тема слухання і відкритого вуха, от, проколотого уха до отвірок божественних дверей, це надзвичайно серйозна річ. Що, чому от я люблю Біблію? Тому що я її люблю. От. А чого от церква і от це все ісповідь? Ну, що я люблю ісповідуватися сам. Мені це подобається. А чого я оце мучуюсь? Може, я люблю мучитися раді Христа? Ну, приємне заняття. І все оце робить моє життя щасливим. От. Життя з відкритим вухом. Бачите, скільки ми сьогодні, Господі, помілий, наговорили? От. І все ради того, щоб втолкувати тобі, що да, той бісьониш, він нещасний, глухий і німий, а ти раб Божий. От, слухаючи і говорячи, ти щасливий. Нехай тебе Господь хранить. Всього хорошого. Помолимося.